Eto, ďalší diel série Ukrajinský s Yetim. Som v kapitole čísla 1. 14, 15, 16. Один рік, два роки, п'ять років, 15 років. Один рік, два роки, 5 років, 15 років. Це будинок номер 19. Тут є дом число 19. Будинок номер 19. Одна машина, три машини, 5 машин. Одно авто. Три авто. 5 авто. Сімнадцять, вісімнадцять, 19. 17. 17. 18. 18. 19. 19. Одно авто. Одна. Машина. 3 авто. 3. Машини. 5 авто. 5 машин. 19 машин. 19 авто. 16 студентів. 16 студентів. А одна студентка. І одна студентка. Я вже тут. Я сам уж тут. Шістнадцять студентів і одна студентка. 16 студентів. Студентів. А одна студентка. І одна студентка. Номер 18. Число. 18. Маму ж 17 років. Мені вже 17 років. 15 років. 15 років. Сом уж ту. Я вже тут. Перфектно.